Сьогодні о 6:15 я повернувся з Краматорська. З Краматорська, який став жертвою звірячого варварського обстрілу, можливо, найбільш потужним зброєю, яка сьогодні існує, системами залпового вогню «Смерч», касетними боєприпасами, які заборонені до використання в військових конфліктах Женевською конвенцією. І цей удар був нанесений безпосередньо по жилим кварталам Краматорську, де зараз проживає більше 80 тисяч мешканців. 41 будинок, в якому проживають цивільні мешканці, був вражений ракетами «Смерч». Ракета наскрозь прошила будинок з даху і прошила його через перекриття аж до підпілля. Повністю зруйновано це. У дворі торчить хвост нерозірвавшийся ракети. Знаєте, картинки, які нормальна людина фізично не може витримати. Торчить хвост, лежить сумка мами, лежить дитяча іграшка, мама загинула. Трирічний хлопчик з відірваною рукою. Всю ніч йшла операція для того, щоб його врятувати. Шістнадцять загиблих. В основному мирні мешканці. 66 поранених, 11 в надзвичайно важкому стані. П'ятеро дітей. Вони за що постраждали? І я був в лікарнях. Висловлюю одне. Ми хочемо миру, ми хочемо жити в Україні, ми хочемо цілісної України, ми хочемо відновлення порядку, ми хочемо зупинки агресії, ми хочемо, щоб війська загарбника покинули територію України.